Будівельні роботи по відновленню пошкоджених будівель продовжуються. На сьогоднішній день працює у нас 13 бригад. Із 51 домоволодіння, які люди самостійно не можуть зробити, ми проводимо відновлення комунальними підприємствами нашого міста. Нам активно допомагає громада Корсуня, активно допомагає громада міста Черкаси, а також релігійні громади із Лисянки та міста Черкас. Крім того, працюють комунальні підприємства міста. На сьогоднішній день у нас працюють наші смілянські приватні підприємці. Робота продовжується. На сьогоднішній день в нас зроблено із 51 будівлі, які не можуть люди самостійно відновити, відновлено 31, що складає десь порядка 80%. Глобально розкриті будівлі, які були максимально пошкоджені, відновлені повністю всі. На даний час залишилися будівлі, де потрібно замінити там, від 3 до 7 листків шифера. На сьогоднішній день ми будемо працювати завтра, ми будемо працювати в неділю. З понеділка всі ми бачимо прогноз погоди, де йде погіршення погодних умов. Через то нам треба буде оперативно це все зробити. Я думаю, з поставленою задачею ми справимося. На сьогоднішній день будівельними матеріалами, забезпеченими в повному обсязі, це я маю на увазі, це і шифер, це і лісопиличні матеріали, це USB-плита, цвяхи, все, що потрібно для того, щоб людям накрити оселі, щоб вони більш-менш могли в них перебувати, все на сьогоднішній день на з'їзд. Я хотів би подякувати і приватним підприємцям нашого міста, не тільки багатьох приватним підприємцям з нашої області, які відгукнулися, які на даний час допомагали і допомагають нам. Це буквально вчора нам привезли машину пиломатеріалів наше місто побрати місто Ватутіно. Це черкаська громада нам привезла лісопилочні матеріали. Ми всім дякуємо за допомогу. Дякуємо небайдужим людям, які не залишаються осторонь. Ми робимо свою роботу, ми робимо те, що ми повинні робити. І я думаю, за 2 дні до початку холодів всі будівлі, які мають критичну важливість, вони будуть, в принципі, зроблені. На даний час штаб у нас працює активно, штаб буде працювати завтра, штаб буде працювати в неділю, люди звертаються сюди, заяви вони пишуть, порядка 118 заяв уже написано, заяви різного характеру, це від заміни одних-двох вікон до заміни покрівлі в кількості 150-180 листів. Ми це все фіксуємо, працюємо, люди працюють зранку до вечора 24/7 і роботу цю будемо продовжувати, ще раз говорю, на вихідні. Дні також. Матеріали видаються людям безкоштовно, вони лише підписують листи на те, що вони отримали ці будівельні матеріали. Жодної копійки ніхто не витрачає, але ми ще раз хочемо наголосити, робота ця у нас проводиться і буде проводитися в дальнішому. Ще раз повторюю, всі матеріали видаються безкоштовно, ті, що видаються під покрівлі, але комісійно робимо ми обход по домоволодіння, ми фіксуємо, скільки фактично видано будівельних матеріалів, скільки будівельних матеріалів фактично використано. Не хотілося б це говорити, але є такі факти, що люди беруть більше, хоча витрачають вони менше. З людьми це проводиться бесіда, люди назад повертаються усі матеріали, і ми вводимо відповідно правки, щоб все було по-чесному. Не вийшло так, що людина за рахунок цього горя, вона собі буде робити відновлення своїх будівель. Через то контроль і ще раз контроль. За кожну шиферину ми готові відзвітувати, і громада також. Вони зрозуміли, що в принципі не може бути чудес, що в одної людини не буде накрито все, а другій людині просто буде не вистачати матеріалу, це все. Контроль і ще раз контроль. Робимо подвірний обход. Хотів би попередити громадян, які постраждали внаслідок цього лиха. Ми ходили вже 5 чи 6 разів, ми будемо ходити ще. Ми повинні все звести, щоб люди, ніхто не був обділений турботою, кому що потрібно, ми будемо додавати. Є люди такі, що по 3 рази приходять, і вони говорять, нам потрібно ще те, нам потрібно ще те. Ми на все відгукуємося, оперативно реагуємо і будемо реагувати.
На даний момент часу у нас вже знесено 5 будинків, тривають роботи по підготовці до знесення 6-го будинку. Задіяно 10 одиниць техніки, це техніка наша комунальна, плюс залучена важка техніка, яку ви можете побачити. Всі будуть працювати і в вихідні дні, субота, неділя, тобто вся техніка буде. Плануємо закінчити знесення всіх будинків, можливо, ми один не встигнемо, можливо, але плануємо знести всі будинки. Паралельно у нас працює близько 14 бригад, це наші місцеві залучені бригади з інших районів, з інших громад, на відновлення тих покрівлі, які зазнали ушкоджень. Ну, основна частина покрівлі, які були повністю розкриті, в принципі, так прогнозно на сьогодні вже буде повністю закрита. Залишаються у нас проблемні будинки, де частково пошкоджені. Однак ми не припиняємо роботу і в суботу, і в неділю там будуть працювати. Ну, можливо, трохи менше, але будуть працювати, щоб якомога швидше закрити питання. Тобто по тим будинкам їм не підлягають знесенню, але були пошкоджені покрівлі.